На Тернопільщині детективи Національного антикорупційного бюро України провели 40 обшуків в обласній та міській прокуратурах, а також в обласному управлінні поліції. Широкомасштабну операцію здійснили у межах розслідування факту вимагання у тернополянки хабара в розмірі 12 тисяч доларів за те, щоб закрити кримінальну справу проти неї. 11 осіб перевіряють на причетність до цього злочину. Документували корупцію серед правоохоронців, серед керівного складу правоохоронного блоку Тернопільської області. А саме, це керівники міліції, прокуратури, особи 11 тернопільських правоохоронців, причетних до цієї схеми, встановлені. У заступника прокурора Тернопільської області вилучено понад 50 тисяч доларів. У заступника начальника головного управління поліції знайдено гранати, набої різного калібру і багато чого іншого.